Шановні депутати, учасники комісії, відповідно до стратегії розвитку Полтавської області передбачений напрям 2.4 розвиток високотехнологічного аграрного сектору, який в собі передбачає формування сприятливого інвестиційного середовища для сільськогосподарських товаровиробників, нарощення економічного потенціалу аграрних підприємств, в тому числі за рахунок розвитку органічного виробництва і розвиток сучасних форм кооперації в аграрному секторі. Ну, однозначно, що розвиток сільських територій без розвитку економіки абсолютно неможливий, тому що саме економіка формує базу для розвитку сільських територій.